Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям Богом і Богородицею слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України надсилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Полуднестер. У фільмі «Поклик Христа і УПА», який ми знімаємо в вівторок, 24 березня 2020 року. Щиро молим Бога за наших воїнів, козаків, фронтовиків, заранених, полонених, несправедливо в'язнених, за добру погоду, за ласки, благодаті для нашого народу. Оці особливі 5 місяців перед Днем Незалежності України, коли ми маємо пройти особливі страсті, але віримо, що саме до 24 серпня вже буде щастя, що ми будемо знати, що в світі залишились жити тільки Божі діти, а всі гади злі зникли з нашої землі, в пекло пішло, а ті, які люди покаялися, які десь дали з тим гадам зла, але які були не добрі, не злі, будуть забрані з нашої землі, піднесені на планети сонячної системи, де є різні ступені чистилища, де в залежності від гріхів люди або далі від сонця, або ближче будуть. Чим менше гріхів, тим ближче до сонця, на якому є Божий рай, і саме сонця чекаємо ми цього року, щоб наш край навесні приїхали наші герої дорогі, серед них і Іван Миколайчук. Ми знаємо, він буде головний очільник Буковини. Ми знаємо, це вже 7 років, що Бог передав, як кожну з 25 областей України, він хоче призначити, вже призначив, хто буде керувати тою областю, щоб за це молились люди. Щоб люди молилися на тих місцях, де наказали Бог і Божа Мати, і вірили, що в четвер, у найважчий час, коли антихрист Путін перед тим нападе на нас, власне, до 30 днів Україна буде терпіти від тих Богом проклятих рашогадів, які захоплять Київ, які захочуть захопити і Франківськ, і навіть Львів, Тернопіль, Галичину, але ми неминуче виграємо ту війну, і за це молимося щиро. Дорогі мої, саме сьогоднішнього дня Божа Мати Пресвята благословила молитися особливу молитву ту, що я чув на Аскольдовій могилі біля храму Святого Миколая 19 квітня 1998 року у Києві, коли було велике чудо з'яви Бога Божої Матінки, Війська Божого, які я бачив закритими очами з боку Києво-Печерської лаври, яка захоплена московитами Богом проклятими, як ви знаєте. А і з боку сонця це було близько півдня. І в тій ситуації про це розповів я, і пішла мелодія цієї молитви від мене, і мелодію цю саме цього року, на початку весни, 3 числа, закачала Даруся Федина. На свою сторінку в Фейсбуці я розповідав вам, як я певний час цю мелодію співав. Пропоную вам її не співати, хоча б прозово таку власне молитву читати. Боже, просим тебе дуже ми, Україні, нашим людям поможи, Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Отче наш, тих, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Скажи, Мати Божа, все те, що ми сказати не можемо, за рід нас, за нарід, за цілий світ, претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, помилуй нас, Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє. Славимо і просимо скоріше пришестя Твоє задля України і нашого, і всього світу Божого людей спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Власне, на сонце Боже, як ви забуваєте цю молитву десь слова казати, то собі на мобільний телефон запишіть мій голос, чи саме це відео, і включайте його, власне, щоб воно недовге було. Божа Мати благословила сьогодні на 10 хвилин це відео, саме 24 березня зняти. І нагадати вам, що у нас, на жаль, місяць тому назад стався особливий страшний Божий знак, і з неділі на понеділок був найбільший буревій за в цьому році, і було зірвано мурал. Україна єдина, і дуже символічно, що саме оця верхня частина обвалилася, але нижня частина залишилася, за винятком, де була стела над Майданом. А так, це символи кожного міста України, в тому числі от, оперний театр тут є, і Одеський, і храм Святого Юрія у Львові, ну, ряд інших. Подивіться, нагадайте собі за цю подію сумну, на жаль. І я казав, що за тиждень перед цим Бог дав стигму мені, саме яка не сходить і не зійде, аж поки не прийдуть герої святі. Ну, Бог може буде давати страсті особливі. Саме з лівого боку болі я відчуваю, тому що силою Ісуса, силою вервиці святої, яку я майже постійно в руці тримаю, бо цим болі зменшаються мої, власне, відганяється зло від мене, від моєї родини, з України і з землі. І прошу вас молити за радіо Дзвони, радіо Марія, радіо Воскресіння. У ці дні і мати вдома обов'язково чашу, в якій тримати хлібчик, проскурку, сухий білий хлібчик, і заливати церковним вином кагором. Зверху ставити іконку Святого Миколая, бажано таку, на якій є Ісус і Матінка Божа Пресвятая. І просити святий брате Миколай, як священник особливий, улюблений Божий, помолися за те, щоб було щастя преображення цього хліба і вина у причастя. І хай вислухає Божа Мати Пресвята і Всемогутній Бог Ісус і дасть особливу благодать на те причастя, яке ви будете приймати, яке у вас зсередини буде охороняти і ззовні, якщо у вас в хаті буде та чаша стояти. Біля неї потрібно хоч раз у день, бажано о півдні, або в третій годині дня, четвертій, запалити свічу і дуже добре запалити в 9-й годині, коли йде молитва по радіо Дзвони, або в 22-й, якщо ви його можете зловити, тому що, на жаль, то радіо перебивають трансляцію. Ну і також нагадаю вам, що завтра, 25-го числа, є всеукраїнська молитва і піст за те, щоб подолати той так званий коронавірус, який, власне, мені переслали фото. Статті газети ще 1979 року, власне, де є напис оцей коронавірус, я не знаю, чи ви чітко це побачили, 76 року, перепрошую. І лікуватися по одній таблетці, однограмовій, в тиждень,
При симптомах цієї хвороби по дві таблетки 4 рази в день на протязі 3 днів. Це підтверджує мої слова, передані від Бога і Божої матінки, що той штучно вірус клятий, в якому є 55 вірусів дуже сильних разом взятих, вивела Москва. І хто жив в час Совєтського Союзу, той пам'ятає, що до 80-х років там у Китаї там був занепад економіки, там постійно дотації були. Власне, вони почали підніматися після 2000 року, коли глобалісти-сатанисти зробили на них ставку, передали технології вироблення оцих, тому що в москалів там була гласність, там уже впала комуняцька диктатура, і передали комунякам, богом проклятим китайцям, і вони цей вірус розробили, і вони зараз ведуть оцю вірусну антиєвропейську, антихристиянську війну. І вже у Італію прибули не тільки китайські лікарі, але й москалі, яких десь умисно самі ж бандити, ті зв'язані жидами, уб'ють деяких з них і будуть казати, що їх треба захищати, рятувати, треба вводити війська для того, щоб вакцинація була проведена під контролем і щоб зараза та не розповсюдилась по Європі, ну ніби з таким добрим наміром. Таке саме будуть старатись робити в Україні. Тому будьте готові до тих всіх подій, але пам'ятайте, що власне, чим більше людей будуть говорити за пророцтво ОПА, чим більше людей будуть їхати, іти молитись біля Страсного Христа України в Франківську, який є напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери, тим скоріше Бог на поміч нам, чи в квітні, чи у травні прийде. І Україна переможе. Амінь.